Віталій Свічинський залишив посаду заступника голови Одеської обладміністрації. Він написав заяву про звільнення ще 11 жовтня минулого року, після того, як Максим Куций очолив обласну адміністрацію. Але прохання не було задоволено, і заступник повноцінно виконував свої обов'язки. За словами вже екс-заступника, кілька днів по тому очільник регіону натякнув йому в приватній розмові, столичне керівництво не задоволене членами старої команди в лавах молодих реформаторів. Формальна причина звільнення Свічинського – це провал урядової програми додаткових виплат медпрацівникам, які ведуть боротьбу з коронавірусом. Але губернатор поквапився, коли призначав відповідального за невиплату трьох окладів лікарям чиновника на місцевому рівні. Сьогодні зранку президент України Володимир Олександрович Зеленський зробив заяву про те, що 300% медичним працівникам за березень виплатити не вдасться через колізії в законодавстві. Я роблю офіційну заяву для всіх засобів масової інформації. Я є першою людиною, яка на загальнонаціональному селекторі з МОЗом заявила про те, що відповідно цієї нормативної бази зробити відповідні виплати в вигляді трьох посадових окладів, повних трьох посадових окладів, неможливо. Дана доплата здійснюється відповідно фактично відпрацьованого часу. Відповідаючи на запитання щодо карет швидкої допомоги, які були закуплені, але досі не почали працювати, колишній чиновник зауважив, що цей процес повністю контролював саме губернатор Куций. Нагадаю, що саме питання київських журналістів щодо машин швидкої допомоги вивело голову ОДА з себе. Я точно можу прокоментувати єдине. Кабінет голови Одеської обласної державної адміністрації не є режимним об'єктом. Національну гвардію для того, щоб вивести журналістів з кабінету, не треба викликати. Це моя персональна думка. Я можу сказати, що закупівлю швидких допомог і безпосереднього куруванням цих процесів займався Максим Васильович Куций, як голова Одеської обласної державної адміністрації, спільно з департаментом охорони здоров'я. Однак це питання було, власне, на його контролі. Я думаю, що він сам прокоментує це питання. Про свої громадсько-політичні плани Віталій Свічинський пообіцяв згодом розповісти під час окремого брифінгу.